Новий локдаун в Україні відбудеться з 8 по 24 січня. Кабінет міністрів готується ввести довгі новорічні канікули, аби стримати розповсюдження коронавірусу і сезонних грипу та ГРВІ. Передбачається, що в цей період буде заборонено відвідування навчальних закладів, крім дошкільної освіти, робота кафе, барів, ресторанів, розважальних закладів, салонів краси, фітнес-залів, басейнів, непродовольчих ринків, різдвяних ярмарків, ТРЦ, крім тих, де торгують продуктами. Продовжить працювати громадський транспорт, аби люди могли добиратись на роботу в ті організації, установи, підприємства, які будуть працювати і під час карантину. Це життєва необхідність, ми це розуміємо, це було також опрацьовано і проаналізовано на всіх рівнях. Також будуть працювати продуктові магазини, аптеки, банки, поштові оператори, готелі.